Тут правила існують для того, щоб їх порушувати. Так про витинання каже майстриня Вікторія Давидова. Жінка займається цим видом мистецтва з 2012 року. Стверджує, у витинанні криється українське коріння. Це одна з причин, чому пані Вікторію воно захопило. Але не єдина. Скопилося всередині щось таке, що хотілося поділитися, тому воно якось просилося зовні. Захоплення майстрині активно поєднується з основною роботою, адже пані Вікторія викладає на кафедрі дизайну одного з запорізьких вишів. Жінка навчає витинанню своїх студентів, передаючи їм свою любов до народного мистецтва. На створення нових робіт надихають різні речі – спогади з дитинства, українські пісні, навіть сни. Сьогодні пані Вікторія віддає перевагу маленьким формам. Але й великі різнокольорові картини також присутні. Майстриня стверджує, усі вони різноманітні і ніколи не повторюються. Комусь подобається витинати в своєму стилі, і він витинає тільки ось як він витинає. А мені чомусь подобається витинати по-різному. Один день мені хочеться витинати ажурно, інший день мені хочеться силуетно, тільки там контури якісь. І це для мене якесь залежить від якогось внутрішнього стану. За 10 років в жінки зібралась чимала колекція витинанок, приблизну кількість яких навіть вона сама не може назвати. Але щоб створити календар, робіт вистачило. До того ж не простий, а й з завданнями – по одному на кожен місяць. А рік тому створила групу у Фейсбуці «Витинаємо разом». Я почала трохи викладати в мережу свої роботи, і люди почали звертатися, щось проведіть майстер-клас, або щось там розкажіть, або ще щось. І я зробила сторіночку, щоб і об'єднати цих людей, да, в їх такому любові до витинанки, в любові до творчості, і трошечки поділитися досвідом один з одним, поділитися якимось натхненням. Тобто багато людей заходять, щоб просто подивитися на красу і надихнутися на щось своє нове. Одна з робіт майстрині вже брала участь у благодійній виставці до Дня Святого Миколая. Інша зараз експонується у Києві на виставці «Кращий твір 2021 року». Друзі майстрині тим часом вмовляють пані Вікторію провести персональну виставку у Запоріжжі.